пішов, і прийшла ця воровська команда Януковича вже. От. Ну, я, чесно кажучи, на цій посаді боротьбою з корупцією майже не займався. Ну, тому що я знаю, є два види корупції. Є корупція як така, є корупційна політика, яка ведеться згори. Ну, тобто, що начальник насаждає, то тоді це політика вже. Я такою політикою ніколи не займався, сам її презирав. А потім, коли я вже пішов і почув про ці всі речі корупційні, я думаю, дай я хоч узнаю, що в мене було з корупцією на Полтавщині. І я позвонив начальнику нашого управління по громадським цим, по службовцям. Кажу, Валерій Михайлович, я можу вам сказати, за ваші 4 роки десь 3 чи 4 справи було по корупції по всій області. Тому ви повинні завжди, от мій досвід, я вам скажу вже, дуже довгий. Якщо так глибинно говорить про корупцію, це ведеться корупційна політика. І вона ведеться з самої гори. Тому що якщо держава бореться з корупцією, то корупція зійде дуже швидко. Дуже швидко. Щоб ну, людина собі там якісь пільги чи щось там преференція. А коли політика ведеться, плани до двору, рейдерство державне, за допомогою влади, за допомогою там, правоохоронних органів, прокурорів. От тоді воно глибоко проникає. Валерій Михайлович, так от чого ж ми...